Коломийську спілку журналістів поповнили три членкині, серед них журналістка НТК Юлія Марціновська. Про те, хто ще отримав посвідчення спілки, далі в сюжеті. Найцікавіше те, що сьогодні люди, які поповнюють лави спілки журналістів, на роботі. І ми теж їм вручаємо такі самі посвідчення і приймаємо їх в нашу спілку. Коломийська спілка журналістів – найчисельніша в області. Налічує близько 60 членів. Головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк каже, це найкращі люди краю. Нещодавно список поповнили ще три членкині. До лав журналістів краю стали керівник нашого пенсійного фонду пані Галина Григорчук, наші колеги Юля Мартіновська з телебачення НТК і оператор телеканалу «Рай» Галина Ровенчук. Отримання посвідчення члена спілки журналістів стало приємною несподіванкою напередодні зимових свят. Ділиться очільниця Коломийського об'єднаного управління пенсійного фонду Галина Григорчук. Це велика честь бути членом такої спілки, і в першу чергу для мене. Завжди я з повагою відношуся саме до журналістів. Я люблю спілкуватися із журналістами, ми часто робимо спільні інтерв'ю. Ну і саме завдяки журналістам ми доносимо до наших громадян все те, що є актуальним і новим на сьогоднішній день. Напередодні обласна спілка оголосила переможців конкурсу «Професія журналіст» для телевізійників і друкованих засобів масової інформації краю. Однією з переможниць стала головна редакторка «Вільного голосу» Валентина Близнюк. Церемонія нагородження відбулася в Івано-Франківську за участі керівниці спілки Лілії Боднарчук і заступниці Вікторії Плахти. Якщо чесно, я взагалі не планувала брати участь в конкурсі, як в конкурсі. Це був матеріал, це був текст про те, що наболіло. Про те, що наболіло, напевно, не тільки мене, а багатьох людей, які працюють у сфері журналістики. Тому що сьогодення непросте, журналістам тепер нелегко. І це все я писала в своєму матеріалі щиро, відверто. Завжди перемога приходить до тих, хто щось робить. Мета конкурсу – підняти престиж професії, продовжує Валентина Близнюк. Адже журналісти – це четверта влада, котра безумовно має вплив на формування суспільства. Кожен з нас потребує поваги, захисту і розуміння. Творимо інформаційне середовище разом.